Харківський академічний обласний театр «Ляльок» підготував виставу для коростенських дітей. 16 грудня відбулось свято у міському палаці культури імені Тараса Шевченка. Запрошені – діти, які мають вади здоров'я. Організувала захід Українська православна церква, а саме Свято-Миколаївський храм. Архімандрит Гавриїл, інші священнослужителі та представники міської влади були присутні у залі і також привітали дітей. Сьогодні храм Святого Миколая, наш коростенський, проводить такий гарний захід. І те, що ви побачите сьогодні спектаклі, те, що у вас будуть сьогодні подарунки, все це присвячено до Святого Миколая, свято, яке наші діти, в першу чергу, дуже люблять, поважають, тому що якраз до цього свята всі готуються, всі миколайчики дарують. І в нас вже стало доброю традицією проводити саме такі заходи. І сьогодні, і завтра будуть, і п'ятницю, і в суботу, особливо, коли День Святого Миколая, і служба буде у храмі. Тому ми всі, в тому числі дорослі, радіємо цьому святу, готуємося до нього і спільно проводимо. Вирішили сьогодні зібрати вас тут, щоб ви відчули цю атмосферу свята, тому що навколо нас стільки речей неприємних, і ми вже від них втомилися всі. Тому ми вирішили для вас зробити це свято, а Святий Миколай – це втілення, в першу чергу, любові і милосердя. Діти отримали масу позитивних вражень від вистави, скучили за масовими заходами, а приємним бонусом стало вручення солодких подарунків по закінченню вистави.